Всім привіт в новому році. Закінчили будувати нашу плиту. Так що давайте подивимось, що та як ми там робили. Потихеньку рухаємося далі. Перший підпор поставили з кирпича. Другий поставили вже стиральну машину, тому що тут вище. Зверху обіклали кирпичом. На стиках, отут де труби, поставив кусок жерсті, тому що там була велика дірка. Це для того, щоб глина, коли ви ложите кирпич, не попала всередину. Так, і далі. Це вже кінець. Тут вже бочка стоїть на 200 літрів. Тут вже в нас ітиме сам димоход. Туди виведемо десь у плівку. Кирпич будемо ложити на ось цей уголок. І сам уголок з кирпичом обмотаємо проволокою. Це для того, щоб воно це у вас все не роз'їхалось. Сварки немає, тому робимо так. Ось так вийшло, майже зробили. Трубу вже поставили, вивели в кришу. Там звичайна доска пропилена. Тут заложимо кирпичом. Труба стоїть на двох уголках. Заложимо кирпичом і все. Я думаю, можна розтопляти. Ось вихід від труби. Там небагато, десь 40 см, але зверху надінемо трубу. Десь ще 1,5 метра, можливо 2. У нас сьогодні сніг. Холодно, мороз. Але робимо далі. Завершили будувати плиту, 3 січня, як бачите, все добре, димить, поставили димар. Це наша 4-та нова теплиця, вона така сама, як і 3-я. Тільки тут поки що одна плита. Зараз вечір, трішки погано видно, але я думаю, ви зрозуміли. То парує пара з котла, плюс парує ще глина, тому що сиро, ще мокро. Ось так. Надіюсь, поставимо ще й другу. А на цьому все. Далі буде. Всім пока.